Ми хотіли західні танки та сучасні бойові літаки. Шлях до цього поступово відкривається із поставками нових типів озброєння. Заяви про необхідність надати ЗСУ американські «Абрамси» та німецькі «Леопарди» вже гучно і публічно лунають від офіційних осіб, як от від голови оборонного відомства Бундестагу, так і кулуарно від власних джерел західних ЗМІ у Вашингтоні. Що ж українські воїни вже гарантовано отримують найближчим часом? І які нові сюрпризи для окупантів прогнозують в РНБО? Дивіться хроніку подій 317-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Це ще не танки, але вони добре вміють їх знищувати. США підтвердили, що у новому пакеті військової допомоги вперше нададуть Україні бойові броньовані машини піхоти «Бредлі». ЗМІ зазначають, що у першій партії готують і 500 американських БМП. І не лише їх. Вашингтон також готовий передати і сотні протитанкових ракет, пускові установки під які вже передбачені в конструкції «Бредлі». Це не танк, але це вбивця танків. Це значне поліпшення для і без того вражаючих можливостей української бронетехніки. І ми впевнені, що це допоможе українцям на полі бою. З погляду того, що може надати Бредлі, очевидно, це бронеприкриття, яке доправляє механізовану піхоту до бою для підтримки як наступальних, так і оборонних операцій і забезпечуючи відповідний рівень вогневої потужності та захисту, що принесе переваги у бою. Оскільки Україна продовжує захищати свою батьківщину. І про захист Західного фронту Європи всерйоз думають не лише у США. Після розмови президента Джо Байдена та німецького канцлера Олафа Шольца Берлін пообіцяв, що у першому кварталі цього року Україна вперше отримає німецькі бронетранспортери «Мардер». Для початку Німеччина передасть 4 десятки таких БМП. Навчання українських бійців розпочнеться невдовзі і триватиме 8 тижнів. А разом із посиленням ЗСУ на полі бою Німеччина докладеться і до захисту тилу. І так само, як і США, нададуть батарею системи протиракетної оборони «Петріот». Ми підходимо до етапу, коли ми поволі закінчуємо кільцевий обмін, тобто постачання військової техніки російського чи радянського виробництва. Адже воєнна ситуація в Україні змінюється. Росія завдає масованих авіаударів, які руйнують інфраструктуру. І ми й надалі наголошуємо, що уважно спостерігаємо за динамікою ситуації в Україні, щоб оцінювати і визначати наші наступні кроки. Німецькі прогнози прив'язані до часу. За 2 місяці розпочнеться весна. І коли підсохне багнюка, ЗСУ будуть менш прив'язані до погоди. І цілком готові до нових, стрімких воєнних операцій. Секретар РНБО Олексій Данілов зауважив, світ змінив ставлення до війни в Україні і дедалі більше вірить у нашу перемогу. Адже очікуючи на суто партизанський рух і передаючи напередодні та на початках війни лише протитанкові комплекси на кшталт «Джевелін» та «Енлоу» чи переносні зенітно-ракетні «Стінгери». Зрештою, західні партнери усвідомили і оборонно-контрнаступальний етап. І саме тоді пішли поставки західної артилерії різного штибу та високоточні ракетні «Хаймарси» і їх аналоги. А тепер час техніки наступальної війни. Ті самі «Мардери» та «Бредлі». І згодом нас очікує вирішальний етап. Війна справедливості та відплати. І українська ракетна та дронова програма. В Офісі президента підтримують позицію РНБО і кажуть, що ракети «Атакамс» поставлять крапку в демілітаризації Тимчасової Федерації. Ще не «Атакамс», але ми не відмовимося. Видання «Політіко» повідомляє, що у новому пакеті оборонної допомоги від США будуть і зенітні ракети «Сі Спероу». Вони можуть збивати ворожі повітряні цілі, літаки, гвинтокрили чи російські крилаті ракети. І другою країною в світі після Тайваню Україна отримає саме наземний варіант комплексів. Буцімто ЗСУ вже вдалося переобладнати радянські буки під пуски американських
ракет. Цього року ми отримуємо ту зброю, яку не вдалося отримати в 2022-му. Про це говорить чільник МЗС Дмитро Кулеба. Каже, тривалий мир у Європі можливий лише після перемоги України. Тож новин про постачання нових типів озброєння, яке потужно нищитиме ворога, ставатиме дедалі більше. І цілком очікувано дедалі менше ставатиме російських окупантів і їх залізяча. За минулу добу ліквідовано ще понад 5000 загарбників, 23 російських танки, 16 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, 38 одиниць автомобільної техніки. Також вічного польоту можна побажати екіпажу ще одного літака московитів та ще одного гвинтокрила. Олексій Пасак, 5 канал.